Таким чином, на зимову перерву сталевари пішли у гарному настрої з 9-го рядка турнірної таблиці, що зовсім непогано, як для дебютанта елітного дивізіону, демонструючи при цьому належний рівень гри, який їм вдалося продемонструвати і в звітному поєдинку. У номінальних господарів до лав після залікованих травм повернулися Паньків, Пшеничних, Каленчук і Путраш. Перший тайм матчу, зрештою, як і вся зустріч, пройшов з перевагою підопічних Володимира Мазера. Уже до 10-ї хвилини сталевари задали два досить небезпечних удари, які втім мети не досягли. А на 15-й хвилині Васін зі штрафного навісив у район воротарського майданчика гостей. Захисники вибили м'яч на Моху, від якого Шкіряний відскочив прямо на Кучерова. І той пострілом метрів з 18 влучно пробив у лівий кут. Гол став дебютним для молодого півзахисника дніпродзержинців у вищому футбольному дивізіоні країни. Після цього сталевари контролювали хід поєдинку і продовжували створювати небезпечні моменти біля воріт Литовченка. Так, на 26-й хвилині знову провалилася оборона Олімпіка, але Гоменюк не потрапив у площину білого прямокутника з вигідної позиції. Куди більш цікаву й атакувальну гру команди продемонстрували після перерви. Сталевари, як і раніше, гнули свою лінію і регулярно тривожили оборонні редути суперника, який на 63-й хвилині залишився у меншості. Коли за грубу гру другу жовту картку, яка автоматично трансформувалася в червону, перед собою побачив Парцванія. Після вилучення олімпійці дещо стрепенулися та провели низку небезпечних атак, навіть мали декілька нагод, щоб бодай зрівняти рахунок, втім їхні зусилля так ні до чого і не привели. При цьому набагато більше гольових моментів було у господарів. Васіну, Гоменюку, Кулачу десь не вистачило везіння, щоб зняти усі питання про переможця задовго до фінального свистка, який у підсумку і зафіксував їхню мінімальну перемогу 1-0. Я задоволений тим, як хлопці віднеслися до роботи в цілому. Були в нас і хороші матчі, були і провальні з Дніпром, але в загальному ми старалися показувати той футбол, який придав собі радість болівальникам. І то, що ми сьогодні перемогли, десь Боженька нам сьогодні допомогла. В тому плані, що ми заслуговували вже на ту перемогу, тому що ті нічі, які були, більше ми були вища в тих нічах більше до перемоги, ніж до поразок. Ну, а в цілому я можу сказати, я вже сказав на флеш-інтерв'ю, я не знаю, як моя доля далі складеться в тій команді, тому що 3 роки, починаючи з другої ліги до прем'єр-ліги, ми працювали з людьми, з якими були той же Калючий Ніколай Сім'йонович, Бурхан Сергій Павлович. Якщо так станеться, що вони покинуть клуб, мабуть, з вами буде говорити вже інша людина.